Напередодні Великодня все місто активно готується до святкування. За традицією, біля стін студентського храму Святої Мучениці Тетяни встановили пасхальну інсталяцію. Яйце висотою в 2 метри і діаметром в 1,5 містить 308 дерев'яних яєць, крашенки, кожна з яких не схожа на іншу, розписували відомі майстри петриківського розпису, а також студенти Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. Цьогоріч саме студенти ініціювали проведення реконструкції інсталяції. Я горжусь, что мы смогли сделать такую красоту, и чтобы жители нашего города имели возможность подойти и посмотреть, и полюбоваться. Это и настоящее искусство. Это здорово, что сегодня оно поддерживается молодежью. Очень здорово, что у них есть интерес к этому. А это значит, православные традиции, они сегодня развиваются, и эти традиции передаются из поколения в поколение. Вот это, наверное, самое главное. Воскресіння Христове – головне і найшанованіше свято православних християн, а великодні яйця – неодмінний атрибут. Цього року у стінах Одеської юридичної академії також пройшла пасхальна виставка «Свято Архангело-Михайлівського монастиря». Пасха – великий праздник, изготовление пасхальных инсталляций, пасхальной символики – это целое искусство. И мне очень радостно, что молодежь, дети, все мы участвуем сегодня в украшении наших праздничных столов, нашей инсталляции возле храма Святой Великомученицы Татьяны и вместе с нами Сергей Васильевич Кивалов, потому что воспитание искусством, воспитание любовью, воспитание души через приобщение к прекрасному – это то, что приближает нас к высшей божественной гармонии и красоте. Цього року до оновлення інсталяції та розпису крашенок приєдналося дуже багато молодих людей. Це частина програми духовного виховання молоді, чому надається велике значення в Одеській юракадемії. Саме важливе здесь індивідуальний підхід. От студенти Национального университета юридической академии, Международного гуманитарного университета, они расписывают. Вот посмотрите, каждое яйцо, которое сделано руками студентов, оно подписано. Еле заметна фамилия. Мы разрешаем им сделать. Вы знаете, они настолько вот этим живут. И понятно, что есть очень талантливые дети, которые склонны к росписи такого яйца. Вы знаете, я очень рад, что вот эта инсталляция на протяжении многих лет находится именно в этом месте. Цьогоріч ми виявили, що потрібно провести реконструкцію. І саме в стіни нашого університету завітали справжні майстри своєї справи, а саме петриківського розпису, які показують нам, як правильно це зробити. Звичайно ж, це творчий процес, когось виходить краще, але всі ми задоволені. Ось бачите, ми працюємо, стараємося, всі зайняті, заряджаємося позитивним настроєм. І вже зовсім скоро оновлена пасхальна інсталяція буде тішити око наших гостей міста і прихожан храму. Викладачі з петриківського розпису провели майстер-клас для студентів. Зазначимо, що цей розпис – українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке сформувалося в Дніпропетровській області, в селі Петриківка, звідки і походить назва цього виду прикладного мистецтва. У нас достатньо актуальна пасхальна тема, пасхальна тематика. Хочу показати зелене яєчко. Ну, учитывая, что писанки сами по себе имеют очень высокое смысловое значение, они изначально должны были изображаться именно в красном цвете. Наш красный цвет символизировал кровь, да? То есть это как бы по религиозному значению. Інсталяція вперше була виставлена і освячена митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом 8 років тому. Великоднє яйце має символічну цінність, адже сам храм Святої Мучениці Тетяни виконаний у вигляді пасхального яйця. Студенти, що брали участь у розписі крашенок, зазначають, Великдень для них – особливе свято. Такой большой праздник, как Пасха, я всегда праздную в кругу своих родных и близких людей. С бабушкой за несколько дней до Пасхи мы всегда выпекали Пасхи. За несколько дней до праздника мы выпекали Пасхи, и это стало уже весомой традицией в нашей семье. И я надеюсь, что эту традицию я принесу уже и в свою будущую семью. Наразі у православних християн триває Великий піст, який є самим суворим. Дотримуючись його, віруючі намагаються гідно підготувати себе до зустрічі світлого Христового Воскресіння. Перед Пасхою многие люди приходят в храм на Страстной Седмице, исповедуются, причащаются, слушают Священное Писание, очищают свою душу в таинстве исповеди, причастии и, конечно, готовятся к празднику. Мы видим, что многие жители нашего
района, близлежащих домов. Они очень полюбили этот небольшой уютный храм. Он очень прекрасно расписан. Здесь много икон, и старых икон, и многие иконы привезены со Святой горы Афон. И здесь особая атмосфера, здесь очень уютно. Здесь у нас прекрасный хор, есть детский хор, воскресная школа. У Страсну Седмицю всі дні називаються великими, унаслідок євангельських спогадів страстей Господніх. Завершується Страсний тиждень після суботи, опівночі, коли віруючі вітають один одного радісним «Христос воскрес», сповіщаючи настання головного християнського свята.